Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Народні спортивні ігри для ветеранів Збройних сил України вперше відбулись в Миколаєві. У яких видах спорту змагались – далі у випуску. Цель цих соревновань – мотивувати бойців для занятий спортом, так як спорт – це найсильніша реабілітація, яка може бути, а соревновательний процес – це сильніша мотивація. На базі спорткомплексу «Зоря» відбулись веселі старти. Учасниками стали понад 60 дітей різного віку. Мета – привернути увагу на басейн, котрий не функціонує з 2014 року. Набрали дітей, зачем? Сказали, ми відкриваємося. Ми набрали дітей, все об'явили, прийшли. І от до тих пор ми до сих пор не плаваємо. 4000 рослин за півтора місяці. Саме стільки висадили учасники благодійної акції «Подаруй квітку місту». В цьому році акція «Подаруй квітку місту тюльпан», тобто луковичне, тому що вони складають основу будь-якої багатолітньої композиції. У Миколаєві від вогнепального поранення загинув військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти. Трагедія сталася на території частини. Факт загибелі морпіха підтвердили в командуванні бригади. Втім, за яких обставин – не розголошують. Єдине додали – наразі йде службове розслідування за фактом смерті військовослужбовця. Всі деталі – після завершення. Також стало відомо, що загиблим виявився 28-річний контрактник з Олександрії. І до подій на сході України. Противник продовжує обстрілювати українські позиції. Проте, якщо вдень найгарячіше було на Донецькому напрямку, то після 18-ї години активність ворога змістилась на Маріупольський та Луганський напрямок. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері бойовики відкривали вогонь з мінометів калібру 120 і 82 мм та автоматичних гранатометів на підступах до Новоолександрівки. Також під вогонь 120-мм міномету потрапив наш опорний пункт неподалік Катеринівки, а з протитанкових гранатометів окупанти били неподалік Попасної. На Маріупольському напрямку російсько-окупаційні угруповання двічі обстрілювали зі 120-мм мінометів та різних видів гранатометів околиці Павлополя. Крім того, озброєння БМП загарбники застосовували біля Новотроїцького, а автоматичні гранатомети у районі Водяного. На Донецькому напрямку ввечері противник тричі бив з піхотного озброєння по наших захисниках неподалік Зайцевого. А факти використання великокаліберного кулемету зафіксовані поблизу Мар'янки. А військовослужбовці з Верхньотурецького розповідають, ворог продовжує провокувати на відкриття вогню у відповідь. Проте українська армія дотримується режиму тиші. Звичайно, намагаються тримати нас в тонусі, але й очікують від нас відповіді. Тому що вже неодноразово були такі події, відбувалися, що до нас приїздять з тої сторони і ОБСЄ, і кажуть, що ми начебто відкриваємо першими вогонь. Ще й головешки обгоріли, ви бачите? Дерева повалені, це від пострілів 82-го міномета без розривів. Так що тут і пожежі, і обстріли, і все було. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 24 рази порушили перемир'я. Сили АТО 16 разів асиметрично відповідали ворогу. Внаслідок бойових дій втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Військовий легенда. У Миколаєві вперше відбулись народні спортивні ігри для ветеранів Збройних сил України. Володимиру 45 років. Все життя чоловік займався спортом. Під час виконання бойового завдання під Маріуполем втратив ступу. На реабілітацію знадобився рік. Зараз Володимир хоч і з протезом, але повернувся до спорту. Це допомагає адаптуватися, повернутися як би в той прошлій житті. Швидко став на ноги. Швидко став на ноги. Как бы, ну, періодично навіть забуваєш, що ноги немає, тому как бы, благодаря цьому. Ідея влаштувати такі змагання в організаторів виникла після того, як вони повернулися з Invictus Games. Міряються силою бійці з усієї України. Сьогодні тут близько 20 учасників. Цель цих соревновань – мотивувати бійців для занятий спортом, так як спорт – це найсильніша реабілітація, яка може бути, а соревновательний процес – це сильніша мотивація. Змагаються учасники у 5 видах спорту. Всі категорії адаптовані під поранення бійців. Спостерігає за змаганнями сертифіковане журі. Буде сьогодні проведено кілька дисциплін. Це жим лежа, греблі на грибному тренажері «Концепт-2» 500 метрів, гребля 2 кілометри, жим гірі сидя і буде ще
несколько комплексов функционального многоборья, кроссфит. Розіграють учасники 4 призові фонди та медалі. Втім, всі як один твердять, головне не перемога, а участь. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Після вчорашнього візиту міністра інфраструктури Володимира Миляна на Миколаївщину, профільне відомство таки підтримало і погодило передачу майнового комплексу лікарні Миколаївського морського порту у комунальну власність громади. Там планують створити реабілітаційний центр для воїнів АТО. Про це повідомляють на сайті облдержадміністрації. Відтак, перебуваючи з робочим візитом у Миколаївській області, міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив, що повний механізм передачі об'єкту повинен завершитись у листопаді цього року. Обласною владою розглядалося декілька варіантів розміщення цього центру, але остаточно було прийнято рішення про створення реабілітаційного закладу саме на базі цілісного майнового комплексу лікарні Миколаївського порту. В серпні поточного року Миколаївська обласна рада дала згоду на прийняття цього об'єкту у комунальну власність. А вже у вересні адміністрація морських портів України дала згоду на передачу об'єкту у спільну власність громад, сіл, селищ Миколаївської області. Президент України Петро Порошенко відвідав 10-й мобільний прикордонний загін Державної прикордонної служби України. Він передав сертифікати на військову техніку та вручив відзнаки за участь в антитерористичній операції. Петро Порошенко зауважив, що сьогодні виповнюється 14 років з дня створення розвідки адміністрації Державної прикордонної служби України. Та пригадав, під час президентської кампанії у 2014 році, коли він відвідував Луганський і знаходився недалеко від захопленого будинку СБУ, а також в інших населених пунктах, розвідники-прикордонники врятували йому життя. Особливо тривожна ситуація зараз складається на Маріупольському і Донецькому напрямках. При цьому, на жаль, і зростає чисельність наших втрат, бо лише за ці дні загинуло двоє українських героїв і семеро захисників України отримали поранення. За словами глави держави, майже 18 тисяч прикордонників відслужили на сході України. З них 793 відзначені державними нагородами. Присутні вшанували хвилиною мовчання 69 охоронців кордону, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину. Президент зауважив, що одним із ключових елементів безпеки держави в умовах російської агресії є міцний кордон, та вручив сертифікати на техніку представникам Західного, Східного та Північного регіональних управлінь ДПС. Окремо президент подякував українським військовим, які не лише захищають Україну від агресора, але є і гарантом незалежності України та створюють умови для проведення рішучих реформ та кардинальних змін в країні. За останні три дні кількість ворожих обстрілів на сході нашої держави, в зоні проведення АТО, за три попередні дні, крім сьогоднішньої доби, зросла майже вдвічі. В середньому з 22 до 44 за добу. Президент ознайомився з елементами інженерного забезпечення та транспортними засобами, які використовуються під час охорони державного кордону і виконання бойових завдань у зоні проведення АТО. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Мадрид збирається позбавити Каталонію самоврядування. Пошуки зниклого малазійського лайнера МН-370 можуть відновити. Та клоуни різних країн пройшлись парадом вулицями Мехіко. Далі блок міжнародних новин. Іспанський уряд пообіцяв задіяти в суботу статтю 155 Конституції. Вона дасть змогу призупинити самоврядування Каталонії. Про це повідомили в Кабінеті міністрів. Ні в кого немає сумнівів, що уряд використовує всі можливі способи, щоб якомога швидше відновити законність і конституційний лад, повернути мирне співіснування громадян, подолати політичну і судову кризу. Відповідальність за кризу і за економічний і соціальний збиток для Каталонії несуть лідери каталонського генералітету.
Екстрене засідання відбулося після заяви лідера Каталонії Карлеса Пучдемона. Він пригрозив, що проведе через парламент питання про незалежність регіону. За його словами, це відбудеться, якщо влада не захоче почати переговори. Стаття 155 Конституції дає змогу взяти регіон під контроль центрального уряду, якщо край порушує закон. Повністю набути чинності стаття зможе на початку наступного тижня. Необхідне схвалення парламенту. Жителі Барселони кажуть, що замороження автономії – занадто жорсткий захід. Вони повинні були залишити місце для якоїсь угоди, а не просто читати лекцію про Конституцію. Вони своїми діями налаштовують людей ще більше підтримувати незалежність. Ось що я думаю. Водночас у Мадриді невдоволені як діями каталонського, так і іспанського уряду. Пошуки зниклого 3,5 роки тому малазійського лайнера MH370 можуть відновити. Відразу три приватні компанії запропонували владі Малайзії допомогу в пошуковій операції. Спроби знайти літак припинили в січні цього року. Пропав лайнер Malaysia Airlines 8 березня 2014 року. Як повідомили в малазійському міністерстві транспорту, пропозиція надійшла від американської компанії дослідження морського дна Ocean Infinity, нідерландської фірми Fugro, а також малазійської компанії, назву якої не повідомляють. Ми повідомили родичів зниклих безвісти, що отримали три пропозиції від компаній продовжити пошуки. Тепер ведемо переговори з компаніями. Утім, рішення про те, чи відновлювати пошуки, поки що не ухвалено. Влада Малайзії має намір обговорити питання з пошуково-рятувальним комітетом, до якого також входить Австралія та Китай. У багатьох школах, як, приміром, у цій, що в Англії, дітей навчають основ здорового харчування. Але загальносвітова статистика дуже непокоїть. Недавнє дослідження свідчить, що нині дітей з ожирінням у світі в 10 разів більше, ніж 40 років тому. Тут діти добре розуміють небезпеку зайвої ваги. Звісно, солодощі – це дуже смачно, але краще їсти здоровішу їжу, ніж солодке. Можна їсти гамбургери, але не надто багато. Я так хвилююся за себе, не хочу бути такою людиною. Якою такою? Дуже гладкою. У Європі та США статистика показує, що кількість дітей з ожирінням зменшується. Однак це не повна картина. Веселий бій барабанів, барвисті костюми, яскраві перуки та смішні гримаси. Сотні клоунів із Південної та Північної Америки вийшли на вулиці Мехіко. Тут проходить щорічний 22-й міжнародний з'їзд клоунів. Він також відомий як ярмарок сміху. Яскравий парад з музикою і танцями призначений лише для одного – викликати усмішку на обличчях перехожих. Ми клоуни. Зібралися тут, щоб допомогти людям на хвилинку забути про свої проблеми, підняти їм цього дня настрій та надихнути і дітей, і дорослих. Під час чотириденного з'їзду 450 клоунів із 14 країн візьмуть участь у майстер-класах та семінарах, дізнаються про найновіші костюми і трюки. Усе це допоможе їм удосконалювати свою майстерність, щоб краще веселити глядачів. І повертаємось до новин Миколаївщини. На базі спорткомплексу «Зоря» відбулись веселі старти. Змагання влаштували для вихованців секції плавання, але на суші. Як це було, бачив Олександр Гордієнко. У веселих стартах взяли участь понад 60 дітей різного віку. Всі вони займаються плаванням у спорткомплексі «Зоря». Навіть попри те, що басейн тут не функціонує. Мы с 2014 года здесь уже пережили, если я не ошибаюсь, второй или третий ремонт. Уже переживаем, и в итоге мы не плаваем. Сказали, что в сентябре сделают, все уже приготовили, все уже набрали группы. Мы же, в принципе, набрали детей. Зачем? Сказали, мы открываемся. Мы набрали детей, все объявили, пришли, и вот до тех пор мы до сих пор не плаваем. Тобто вихованці ДЮСШ «Зоря» на базі цієї школи можуть займатися лише сухими тренуваннями. Я хожу 4 рази в неділю на тренування, а воскресіння хожу вдалі. Через ремонтні роботи кількість відвідувачів зменшилася в рази. Батьки вихованців школи вимушені раз на тиждень возити дітей до іншого басейну, аби вони могли повноцінно тренуватися.
такие праздники, как сегодня, должны, конечно, проходить на воде. Посмотрите, здесь даже лодочки стоят и говорят о том, что нам нужна вода. Проблема складывается из-за того, что проводимые работы не устраняют главную проблему бассейна, то есть его трещину. Це не єдина складна ситуація з басейном в місті. Олександр Смирнов, як кандидат в майстри спорту з плавання, не з чуток знає проблему миколаївських басейнів. По личному опыту могу сказать, что бывших спортсменов не бывает, всегда хочется поплавать, а поплавать, соответственно, негде. Плюс к тому у меня есть определенные травмы после участия в АТО, где в одном из реабилитаций это плавание. И, к сожалению, именно в Николаеве мне реабилитировать ногу очень и очень трудно. Тим часом вихованцям школи та їх батькам залишається лише шукати позитивні сторони у таких сухих запливах. Готують дітей до змагань, вони прививають їм змагальний дух, який дійсно дасть змогу в подальшому, коли вирішиться питання басейнів, досягнути того результату і вийти на всеукраїнський рівень з розвитку плавання. Наша знімальна група спробувала отримати коментар, але ані представників адміністрації спорткомплексу, ані директора на місці не виявилось. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. День відкритих дверей відбувся у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Всіх охочих запросили до аудиторії та розповіли про особливості закладу. Цього навчального року це перший день відкритих дверей в університеті. Традиційно біля самого входу гостей зустрічають розпорядники, дійсні студенти закладу. Організатори запевняють, саме молодь може найкраще розповісти про життя в університеті. Абітурієнти мають знати, що відбувається, де відбувається, коли відбувається, які заходи проходять. Вони мають розуміти, що таке студентське життя, а головне, що таке активне і правильне студентське життя. 8 факультетів, Інститут історії та університетський коледж презентували свої останні досягнення на імпровізованому ярмарку спеціальностей. Головна гордість викладачів та керівництва закладу – талановиті студенти. На факультеті навчається близько 100 студентів, вони беруть активну участь у науковому житті факультету, займають призові місця в конкурсах, олімпіадах, конкурсах наукових робіт. На жаль, цей демографічний спад, який стосується всієї нашої держави, у нас десь на 10% набір зменшився. Ну, це така статистика і по державі. Тому зірочок у нас збільшується. Хотілося б, щоб було збільшилось і кількість вступників. На дні відкритих дверей зібралось близько сотні абітурієнтів. Більшість молоді запевняє, шукають саме Миколаївський вищий навчальний заклад, оскільки не хочуть покидати рідне місто. Я зараз активно вибираю вуз для свого поступлення, і об этом університеті слышала дуже мало, поэтому прийшла для того, щоб узнати, які є факультети, які екзамени потрібно здавати при поступленні, ну і взагалі узнати про інститут. Не хочу оставляти друзів, сім'ю, вдома намного удобніше, тим більше свій рідний город, все знаємо, друг друга всі знають, там, хто може допомогти. Також у рамках заходу абітурієнтів познайомили із сучасними умовами вступу та запросили на курси із підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 45 на зустріч з лідерами учнівського самоврядування запросили журналістів. Захід відбувся в рамках проєкту «Гість клубу» міського молодіжного євроклубу «Діалог». Ще за півгодини до запланованої зустрічі в актовій залі загальноосвітньої школи номер 45 почали збиратися лідери учнівського самоврядування. Тему спілкування обрали заздалегідь. Цього разу це діяльність миколаївських засобів масової інформації. Основная задача мероприятия гость-клуба – это показать детям, что за каждой профессией, за каждой должностью стоит реальный человек. Чтобы они не боялись, что это недостижимо, что любая профессия, любая должность достижима. Кроме того, это поможет им в выборе как будущей профессии, так и решить какие-то свои бытовые текущие вопросы. Серед запрошених – журналісти з телебачення, газети та інтернет-видання. Саме вони розказали учням про особливості професії. Зв'язується з людьми, які готуються, готують питання до інтерв'ю, які виїжджають разом з оператором, знімають, приїжджають, розшифровують, потім ще йде, звісно, непосередньо робота з режисером,
И итог до выхода программы – работа с монтажером. Школярів насамперед цікавили питання про творчий процес, як відбуваються зйомки, де шукають журналісти теми для публікацій та чи були небезпечні ситуації під час виконання редакційного завдання. Мне кажется, это очень интересная профессия, которая позволяет узнать много нового и встретить много интересных людей. Мне кажется, это состояние души, то есть если у тебя есть вот эта жилка, ты можешь не учиться на нее, а создать какую-то свою платформу в интернете и уже на этом раскрутиться. Серед присутніх і 12-річний Віктор Деміров. У рідній 45-й школі хлопець випускає газету та пише до неї статті. Коли дізнався про зустріч з журналістами, зрадів такій можливості поспілкуватися наживо. Я як чоловік, хто пише газети, мені було цікаво узнати о редакторах. Вот. Я думаю, це дуже колосальний труд і це не так легко. Миколаївський міський молодіжний євроклуб «Діалог» працює вже понад 7 років. Ток-шоу в форматі «Гість клубу» відбувається раз на 2 місяці. Наступну зустріч присвятять професії рятувальників. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 4000 рослин за 1,5 місяці. Саме стільки квітів висадили учасники благодійної акції «Подаруй квітку місту». Як саме активісти прикрашали вулиці Миколаєва? Далі. Луковиці, тюльпанів та нарцисів надсилали зі всієї області. Також до акції долучались і сусіди одесити. Силами учасників загалом зібрано понад 7 сотень рослин. Ще 3 тисячі подарували спонсори. Наша задача – висадка не тільки луковичних рослин. Наша задача – створити довгоцвітучі клумби з багатолітників. Навіть не клумби, а цвітники. Вот. В этом году акция «Подаруй квітку місту тюльпан», то есть луковичная, потому что они составляют основу любой многолетней композиции. Квіти висадили у різних частинах міста – військовому госпіталі, парку Перемоги, біля пам'ятника захисникам правопорядку. Остання локація – дім художника, а саме сквер імені Андрія Антонюка. До створення цієї клумби також долучились і колеги видатного митця. Я очень трепетно отношусь к имени Андрея Даниловича. Это наш любимейший художник. Ну, к сожалению, его уже нет с нами. Я была его соседкой по мастерской, чтобы память об Андрее Даниловиче была. Ну, не только осенью, весной, ну, чтобы цвели тюльпаны в его честь тоже на этой клумбе. Учасники акції запевняють, благоустрій міста потрібно починати із себе. Получится дать правильный толчок, однозначно. Когда граждане уже сами дают социальный запрос на изменения, это популяризируется какое-то количество лет. Потом это доходит до власти, что есть запрос на красоту. Как бы, к сожалению, это не идет не сверху, а снизу, но тем не менее пусть будет. И власти придется каким-то образом эту красоту обеспечивать. Організатори акції зазначають, остання клумба надзвичайна. Саме в її композиції використають лише подаровані миколаївцями квіти. Наступного року організатори планують вдосконалити створені квітники та висадити багатолітні рослини. Результати своєї роботи учасники акції побачать лише навесні, коли вперше зійдуть і розквітнуть посаджені власноруч квіти. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся традиційний ярмарок голубів та декоративних птахів. Цього разу сюди завітали любителі пернатих не тільки з різних регіонів України, а й з ближнього зарубіжжя. Дотиші, м'ясні кар'єри, кучеряві та миколаївські. Подивитись є на кого. Це далеко не повний перелік представлених на цьогорічному ярмарку голубів. Але крім сизокрилих, тут були й інші представники пернатих. І не зовсім. Всілякі папуги, кури, величезні гуси, павичі, а також кролики і нутрії. Деяких птахів миколаївці могли придбати, а на інших – лише подивитись. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!